Прилуки в активній фазі впровадження медичної реформи в дію. Доказом цього є співпраця фахівців Прилуцької дитячої лікарні з дитячим населенням міста. Наразі вже заключено більше 91% декларацій і фактично майже повністю відсоток населення, яке приписне наше, воно охоплено. Та тисяча людей, яка залишилася, сюди входять і ті дітки, які вже заключили декларації, батьки прийняли таке рішення з сімейними лікарями, або ті діти, батьки яких ще вагаються і визначаються, чи взагалі це їм потрібно, чи будуть вони робити і де вони це будуть робити. У міській дитячій лікарні працює 11 лікарів, з якими можна заключити договір про обслуговування. Серед них є і ті, хто користується більшою довірою, і вони вже набрали необхідний резерв пацієнтів. Так, у нас дійсно є 3 лікаря, до яких уже попасти під нагляд буде проблематично. Наталя Богданівна Горнакевич, у неї заключено вже всі 900 декларацій, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я. І вже так зовсім-зовсім впритик, але можна сказати, що там тільки просто не внесені ці дані в систему. Це Герасименко Андрій Іванович і Худорій Анна Володимирівна. Як завідуюча поліклініки, вона так само приймає, як дільничний лікар. Інші ж дільничні лікарі поки ще мають певний резерв вільних місць. І ті батьки, які ще не визначилися з вибором медичного фахівця, можуть це зробити. А процедура укладення договору з лікарем доволі проста. Необхідно надати свідоцтво про народження дитини та паспорт одного з батьків. За необхідності зробити це можна і в телефонному режимі. Зараз для спрощення інколи лікарі роблять таку систему, коли вони у батьків беруть всі необхідну документацію в телефонному режимі, це не є проблема, це не порушує їхній робочий час, вони потім в свій вільний час їх реєструють. Переважна більшість міського дитячого населення вже має необхідні угоди з обраними лікарями. Але в Прилуках є відсоток і тих, хто ще не досяг повноліття і проживає у місті тимчасово. Це студенти. Саме вони не квапляться дослухатися до порад медиків і не укладають відповідних договорів з медичним закладом. Потрібно, мабуть, все-таки зважати, що навіть якщо вони вже підлітки і навчаються, але потрібно розуміти, що це все-таки діти. І в них, напевне, немає ще розуміння в цьому такої активної потреби. Тому черговий раз хочеться нагадати все-таки батькам і студентам, що це потрібно зробити для того, щоб спростити потім можливість нашого надання медичній допомозі. Тому що коли людина хворіє, ми зобов'язані надати медичну допомогу і не перейматися якимись паперовими проблемами. Тому варто про це подумати наразі зараз і все це зробити в спокійному режимі. Яна Погоріла наголошує, в подальшому ті, хто не склав угоди з педіатром, сімейним лікарем чи терапевтом, буде це дорослий чи дитина, не зможе скористатися послугами вузькопрофільного спеціаліста. 2019 року, саме з другого півріччя, потрапити до вузького спеціаліста можна буде лише при наявності направлення від свого лікаря. І саме тоді у нас будуть виникати проблеми. Зараз у нас є цей перехідний період для того, щоб дисциплінувати і пацієнтів, жителів, і в тому числі змінити систему для самого лікаря, щоб це було не різко, поступово, і тоді не буде неприємних конфліктних ситуацій, все буде, скажімо так, тихо, менш проблемно. За ці півроку в розумінні навіть мешканців має чітко уяснити, що є певний алгоритм надання допомоги. Це не стосується надання невідкладної допомоги, це не стосується надання екстреної допомоги, тобто швидка. Тут нічого не змінюється. Якщо в людини виникає потреба надання невідкладної допомоги, у нас організований пункт надання 24/7 допомоги дітям, тобто матуся з хворою дитиною може звернутися в будь-який день, будь-який час доби у відділення, де є кабінет надання невідкладної допомоги сам амбулаторним хворим. Але те, що стосується надання планової допомоги, 80% всіх первинних звернень мають йти через вашого лікаря, тому що саме ваш лікар первинної ланки знає стан здоров'я дитини, знає специфіку перебігу будь-якого захворювання. Головний лікар Прилуцької дитячої лікарні говорить, поки що є необхідний запас часу для урегулювання питання, аби в подальшому отримувати якісні медичні послуги.